Працював лише на користь та імідж своєї держави і ніколи не давав нікому її ображати. Віктор Чорномирдін, колишній російський прем'єр-міністр, легендарний засновник «Газпрому» і наприкінці кар'єри посол Росії в Україні. Його цитати миттєво ставали політичними бестселерами. Він від справ державних, його теж рятували книги. Сам він теж писав, на жаль, його перша книга мемуарів побачила світ лише після смерті. Презентували її в Києві, сьогодні в колі близьких, друзів і колег з України та Росії. Не людина вибирає час, а час вибирає людину. Один з найулюбленіших висловів відомого своїми афоризмами політика, державного діяча, великого друга України Віктора Чорномирдіна ліг в основу його книги, яка так і називається «Час вибрав нас». Але світ вона побачила вже після смерті автора. Серце Віктора Степановича зупинилося рік тому, на початку листопада. Першу книгу його мемуарів презентували сьогодні у президентському фонді Леоніда Кучми, де Віктор Чорномирдін був частим гостем у свого найкращого друга. Близькие по духу люди с ним были, ну, наверное, потому что он здесь себя чувствовал, может быть, не совсем дипломатом. Он мог честно и откровенно говорить о всех событиях, которые происходили и в Украине, и в России, и что действительно касалось жизни и деятельности наших стран. То есть здесь действительно был большим-большим другом Украины. Вислови політика на кшталт «хотіли зробити як краще, а вийшло як завжди» стали всенародними хітами. Їх так і називали чорномирдінками. Колеги політики називали його Чорномором Степановичем і справжнім мужиком. Він створив найпотужнішу імперію світу – «Газпром», очолював уряд Росії в найтяжчі часи. Міг відстояти власну позицію з будь-ким, не втрачав самовладання навіть у переговорах з терористами. Это Чорномирдін. Добрий день. Ну, добрий день зависить сьогодні від вас. Буде ли він добрим чи не добрим? Журналісти любили його і за відвертість, і за гумор. Ми не вчились говорити, ми це вміємо. Помогите матеріально. Від рутини державного службовця Чорномирдіна рятували книги. Він був справжнім поціновувачем літератури. Сам теж ділився з читачами власними поглядами на життя. Виктор Степанович был участником многих событий, стоял у истоков принятия многих решений. И есть вещи, говорил он, о которых знал только я и Ельцин. Пора рассказать правду о том, как все было на самом деле. Правда, при этом всегда добавлял, что обо всем он никогда не расскажет. Народний улюбленець у своїй книзі трохи інший, але такий же яскравий та справжній. Левова частка мемуарів державного діяча присвячена родині, першим крокам його керівництва газопереробною галузю та, звичайно, друзям. Я знав Віктора Степановича вже років 35-40 років. І це була чудова людина, дуже розумна, досвідчена. Вміти дружити – це головний заповіт батька, каже його син Андрій. Віктор Степанович навчив лично мене самим головним, мабуть, це дружити. Тільки в дружбі можна обрести і щастя чоловічне, і підтримку, і допомогу. Це перша книга із запланованої трилогії. Вона зацікавить не тільки державних діячів, але й тих, хто прагне зробити успішну кар'єру і при цьому залишитися людиною. Ольга Ніколайчик, Максим Позивайло, «Факти ICTV».